Всем привет, дорогие друзья! Я Владимир Зеленский. Я подарил свой голос потрясающему, харизматичному, доброму медвежонку Паттингтону. Тітка Люсі завжди мріяла про Лондон, та не мала змоги. Якби вона це побачила, то вважайте, її мрія здійснилась. Тітко Люсі! О, Паттингтон. Мы много времени провели с Мишкой вместе. Привет, Мейка Викон! Ау. В этой его неловкости и обаяние, и доброта, и что-то особенное, что-то очень теплое. Но мне мило. Я очень надеюсь, что у меня тоже есть такие черты. Ну, по крайней мере, я стараюсь. Він мене надихає, это как минимум. Усі до мене такі добрі і привітні, попри те, що вони страшенно зайняті. То я на вигляд злодюга, а насправді янгол. Паддингтон – це рідкий случай, коли можна пойти всією сім'єю, і ми всі отримаємо одинаковий фан, независимо ні від возрасту, ні від своїх проблем личних, сімейних. Його головна заслуга – це об'єднання. Нам на поміч, Паддингтон, кинувся б не роздумуючи. Ти точно знаєш, що ви оттуда вийдете з потрясаючим настроєнням. Це самое главное, для чого і существує кіно. Гадаю, вам відомо, хто я такий. О, так, ви дуже популярний актор. VIP. Суперстар. То колись було, а зараз ви собачу їжу рекламуєте. Хорошо. Приглашаю з большим удовольствием вас всіх в кіно на самый добрый, теплый, смешной, семейный. Знаєте, вийшло набагато краще, ніж я думав. Самий офігенний фільм «Пригоди Паддингтона 2». По всіх кінотеатрах країни з 18 января. Це наш фірмовий продукт, сер.